1971 провадження за 7 місяців опрацювали співробітники місцевого Державного бюро розслідувань. У Миколаєві відкрилась виставка Михайла Озерного. Доброго ранку, в ефірі новини на UA: Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. За 7 місяців слідчі Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, опрацювали 1971 провадження та допомогли стягнути з правопорушників відшкодування збитків на 979 тисяч 13 гривень. Про це йшлося під час брифінгу виконуючої обов'язки директорки територіального управління Державного бюро розслідувань Вікторії Васалаєвої. В ході досудового розслідування вказаних кримінальних проваджень слідчим нашого територіального управління на цей час вдалося досягти наступних результатів. Закінчено досудове розслідування у 697 кримінальних провадженнях, в тому числі до суду з обвинувальним актом направлено 258 проваджень, 439 закрито. У 66 випадках досудове розслідування зупинено у зв'язку з оголошенням в розшук підозрюваного. Позитивну тенденцію має і застосування інституту угод у кримінальному провадженні. Нагадаємо, 27 листопада 2018 року територіальне управління Державного бюро розслідувань розпочало роботу в місті Миколаєві. Під юрисдикцію установи підпадають правопорушення, скоєні на території Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. У виставковій залі Національної спілки художників України відкрилася виставка народного художника Михайла Озерного. А це село Нечаївна. Нечаївський ліман, там він підходить аж біля дороги майже, що на Одесу, туди далі. От тут якраз ми були там, сиділи на рибалці, Вітя Семерньов, я з хлопцями. І якраз пригнав фермер оці корівки туди. Через те, звісно, їх то раз-два прийшлося зарисувати, зафотографувати навіть. А потім вже прийшов в майстерні дописувати. Михайло Озерний свою виставку присвятив тому, що в січні 2019 року отримав звання «Народний художник». В експозиції 70 робіт, а це здебільшого пейзажі. Сумщина, Полтавщина, Миколаївщина – на полотнах різні регіони України, куди художник виїжджає на пленери, а етюди доробляє вже в майстерні. Я, якщо не взяв пензля в руки, то я втратив день. Кожен день я їду першим тролейбусом, я завжди з народом їжджу. Приїжджаю в майстерню, і от те, що зробив до обіду, то маєш. Кожного дня. Я вже це як хвороба в мене. Михайло Озерний розповідає, приблизно половина робіт написані протягом 2018-2019 років. Ця експозиція – творчий звіт для отримання звання народного. Його персональні виставки відкриваються і в інших містах України. Роботи є в приватних колекціях та представлені в галереях. Ми Михайла Івановича пізнаємо в Києві, пізнаємо у Львові, пізнаємо у різних місцях, навіть не читаючи його фамілію, ага, оце Михайло Іванович Озерний. В будь-якому залі, в будь-якому місці можна його впізнати, він має свою характерну живописну манеру. Дмитро Артим разом з автором робіт займався складанням експозиції. Говорить, кожне полотно відрізняється особливою колористикою. А сам Михайло Озерний хотів показати красу своєї країни. Натуралістичність пейзажів відзначають і гості виставки. Я люблю воду, яку, навіть не знаю, малює, це мало сказати, просто відтворює він її на полотні. Вона жива в нього, вона дихає, вона прохолодна, вона, ну, мені здається, що вона і західна. Дівчата кажуть, що я таке десь бачила, От ми ходимо по виставковій залі і кожна, знаєте, намічаєш собі картину, оцю картину я взяла, а я от ходжу, і ця подобається, і ця, і ця. Тому що, так як пише він, Марія Савицька, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я передаю слово нашим енергійним ведучим нового дня Тетяні Макошевій та Олені Клепі. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. Залишайтеся з нами.